кажучи, так стало, що, можливо, з самого початку одна з еліт, можливо, з напівкримінальним минулим, вона перетворилася в політичну еліту. 20 років практично монополія влади. Нав'язування своїх трендів, нав'язування своїх якихось міркувань і свого способу життя. Можливо, комусь подобається, що депутат танцює в клубах ночних. Можливо, подобається, що він вміє домовлятися ДНР, ЛНР. Можливо, подобається комусь, що може купити міністр уже нинішній вугілля, те, яке ще два тижні назад заявляло, що ніколи в Україні не буде купляти, у терористів. І віддавати честь терористам в ДНР, ЛНР. Ну, тоді, значить, ці люди не терористи для цієї особи. Оце ті речі, про які я хотів би, щоб Україна забула. А забути можна про ці речі тільки, якщо прийдуть зміни. Якщо ми не будемо нічого змінювати, то ми нічого не досягнемо. Що таке політика взагалі? Як сказав Любомир Гузар в 2012 році, я запам'ятав все життя, що це є вища степінь служіння людям. Знову ж таки, от ми зараз живемо з невірою. Ми зараз кажемо, а інші прийдуть, будуть такі самі. Будемо обирати тих самих, бо вони вже накрались. Хто хорошого заповідь не кради, він нічого хорошого вам далі не принесе. Тому що слово «сидіти на потоках» фінансово, воно вже в нашій політиці стало нормою. Одні йдуть, другі займають їхні місця. Ви знаєте, напевно, що треба не серце і не телевізор приймати рішення. А напевно, треба, от знаєте, піти в холодний душ зранку, перед тим, як ми переспали і подумали. І тоді приймати рішення. В чому зміст того всього нашого життя, коли ми не хочемо самі забезпечити собі зміни? Я не розумію. Наша єдина мотивація – це зміни на краще вашого життя. Наше життя абсолютно з Віктором налажене, і наші сім'ї не бідують. Але я тут народився, я не хочу жити в іншій країні. І в мене декларації про доходи за попередній рік моєї сім'ї 24 мільйони гривень. Я не буду, перепрошую, брехати і розповідати, що я тільки заробляю зарплату депутата Верховної Ради. Тому що за що чого все решта тоді відбувається? За що таких ресурсів? За що таких спонсорів? Мої всі соціальні проекти з 2011 року, при всіх тих, перепрошую, перекручуваннях, вони всі працюють і збільшуються. Тому що я розумію прекрасно, що той округ, місто Івано-Франківськ, за який я взявся, я веду його з достойною честю. Що стосується вашого округу, за який буде Віктор відповідати, то безумовно ті проекти будуть працювати і тут. Не можна з нічого отримати щось. Є довіра, ви даєте нам право на владу, поки у вас сьогодні нема іншого варіанту, ми будемо вам допомагати. Ходити по тим кабінетам, вибивати дотації державного і різних бюджетів. Не треба забувати про те, що я знаходжусь в опозиції до центральної влади. Не треба забувати, що я знаходжусь в опозиції до міської влади, до пана Марцінківа. І тим не менше, Івано-Франківськ цього року отримає декілька десятків мільйонів з фонду соціально-економічного розвитку, фонду регіонального розвитку. На кожній зустрічі, і вам зараз кажу, нічого ні Шевченко одному, ні Шевченко другому, ні Буковелю ніхто не зобов'язаний. Ті всі проекти є соціальною підтримкою людей. І ні одна людина нічим не зобов'язана, ні Буковелю, ні Шевченко. Ніхто може, будь-хто, може голосувати так, як він хоче. Може голосувати абсолютно за того, кого хоче. Ми претендуємо на те, щоб ви зрозуміли, що є різниця і є винні. І щоб ви нарешті усвідомили, що не всі одинакові. І не треба всіх під одну, як кажуть, лінійку ставити. Є люди інші. Тому ваша задача, виборці, побачити, хто ці люди, і обрати достойних і кращих. Коли до Віктора, і на кожній зустрічі я зустрічався також поруч з Віктором, запитували, ну можете показати майстер-клас і зробити швидко дорогу в Рогатині 2 кілометри? Я кажу, ми зробимо її за одну ніч. Ми зробили її за одну ніч. Тому так, як ми працюємо, дай Бог комусь навчитись до кінця життя. І сьогодні на різних дорогах Прикарпаття і не тільки, ми в середньому робимо 3 кілометри в день. В середньому. Тому ми щодня відновлюємо нашу державу. І що саме головне, як сказав Арсеній Яценюк, коли приїхав сюди перерізати стрічку Львів-Івано-Франківську, а цього року, дай Бог, буде стрій в Чернівці повністю закінчено, ми лобіюємо і прагнемо це зробити.
та дорога з Тричі до Ці, так точно на відтинку Івано-Франківську Ломею, буде закінчена уже найближчі декілька тижнів. До мене десятки людей звертаються з Калуша, щоб допомогти їм при різних хворобах, або постраждалі, які в АТО, або на Майдані. То я запитую, а де ваша безкоштовна медицина? Чому центральна районна лікарня не приймає людей з району? Тому що, можливо, хтось не послухав генерал-імператора Насалика і не приєднався до Калуша? В цьому змісті? Він мені особисто сказав. І ще коли Сікора виграв. За те, що регіони Калужського району і того всього регіону не проголосували за того його представника, по-моєму, Кілесник був чи хто там, то район буде потерпати. Той мінімум, тої допомоги, який тоді колись надавався цілому району, і на чому він виїхав нове, воно буде все ліквідовано. Якщо ми вже торкнулись вашого округу конкретно, то місяць назад Ігор Степанович до мене підійшов і каже, адміністрація президента мені виділяє 150 мільйонів на мій округ. А я кажу, на мій це на чим? Ну, там, де буде балотуватись мій брат. Це було в день, коли його позбавили мандата Верховна Рада. Він перейшов на іншу роботу. Він каже, Олександр, ти дороги зробиш? Я кажу, звичайно, зроблю, без прибутку, без нічого. Шикарно, швидко. І він на мене дивиться так, зупинив погляд на мене. Я кажу, Ігор Степанович, запам'ятайте, я не зупинюсь, поки вас і вам подібних не буде у влади. Тому прийде укропівець і буде вас перемагати. А чому кажу вас? Тому що будь-хто від БПП – це буде той, кого ви назначили. А я не підтримую ідеологію узурпації влади БПП. Тому, і ще раз кажу, не зупинюсь, і наша команда не зупиниться, доки ті паростки, які засаджені попередньою командою, не будуть тими гербіцидами виведені. І ми посадимо те зерно, яке буде дійсно давати врожай. Дякую. Хочу сказати, що маємо дуже добру ситуацію і сподіваємося, що наш кандидат виграє. Тому тепер до вас прохання мобілізуватися. Мобілізуватися всі родини, прийти проголосувати, тому що все ж таки різні конкурентні партії понаставляли членів комісії, в тому числі за меж міста, за меж району, за меж області. І ми не виключаємо, що будуть ризики фальсифікації. Тобто, якщо ви не прийдете, або знайомі не прийдуть, або родичі, можливо, хтось за вас спробує проголосувати. Якщо буде по-чесному, то ці вибори ми виграємо. І ви будете мати гідного депутата, який може щось зробити і вже своїми діями показав, що це люди справи. У 2014 році були подібні вибори Івано-Франківську. Також дообирали кандидата. Тоді якраз Олександр Шевченко переміг на тих виборах, і я був у команді, яка працювала на тих виборах. Теж на початку ніхто не вірив, але на зустрічах нас люди питали, а що поміняє один депутат? В принципі, ми тоді казали, що поміняємо, що зробимо інакше. Але зараз, от що поміняє один депутат? Що зробив Олександр Шевченко, коли прийшов у Раду? Може, політично не дуже, але хто їздить по дорозі Івано-Франківськ-Львів. За рік зроблена дорога ідеально якісна. Може, хтось не знає, вартість цієї дороги три рази менше, чим беруть наші ДРСУ дорожні служби. Гарантія 10 років. І от ця дорога за рік зроблена, і 10 років ніяких ямкових ремонтів, ніяких інших робіт не буде. А одна третя, за ті дві треті, можна робити другі дороги, і зараз робиться Івано-Франківськ, Чернівці, в планах і інші дороги області. Тобто один депутат, він підняв настільки планку, що вже оті, що ходять з лопатами, знаєте, відром було засипали ямку. Вони вже їм не місце, бо їх люди виганяють, бо побачили, що можна робити. Тому навіть один депутат, чесний, якому не треба відкатів, може кардинально поміняти ситуацію. Багато говорять, Віктор не має досвіду, Віктор не має політичного досвіду. А я кажу, не треба політичного досвіду. Віктор має досвід створення Буковелі. Буковелю на 10 тисяч робочих місць при зарплаті 10 тисяч гривень. При тому, що Буковель відвідує 2 мільйони туристів у рік.
Ми об'їздили Калущину, Рогатинщину. Шановні, якщо правильно привести інвестора і сказати, ми тобі даємо можливість робити, інвестор буде. І будуть робочі місця. Але інвестор прийде до тієї влади, якій вірить, а не до тієї влади, яка каже, давай нам зразу в кишені, тоді ми будемо думати. Тому перспективи є. Маю бюлетень. Прохання. Віктор Шевченко. Бюлетень без номерів, тільки прізвище в алфавітному порядку. Прохання прийти підтримати. Прийдете, мобілізуєтеся, ми виграємо, тоді ще раз вас запросимо і будемо планувати, що робимо далі. Дякую. Я дякую за те, що ви прийшли сюди, напевно, відклавши свої справи якісь. Тому що дуже добре поспілкуватися вживу, і я завжди за такі зустрічі. Я знаю, що тут багато, по-перше, і наших прихильників, по-друге, тих людей, які долучились до цієї виборної кампанії і зробили вже багато для нашої перемоги, бо це наша спільна перемога, не моя. Не Олександра, не Микола Васильовича. Це наша спільна перемога. Тому що ми хочемо міняти Україну. І слава Богу, що у нас є така сильна команда. Тому я дякую тим людям, які долучилися до команди. Дякую ще. Бо, на жаль, ми бачимо ті дії влади, при яких без такої потужної команди, я думаю, що у нас би нічого не вийшло. Як правильно сказав Микола Васильович, ми вже перемагаємо. Якщо ті представники провладних структур будуть грати чесно, ми виграємо без проблем. Я в це не вірю. Тому треба прийти і захистити наш вибір. Тому я прошу ще раз всіх не розслаблятись, а до останньої секунди бути мобілізованим і зробити все, щоб ми виграли. Адже виграє не Віктор Шевченко, а виграє як мінімум регіон і виграє вся Україна. Бо чим більше буде таких потужних людей, бо тут всі патріоти, ті люди, які долучилися, бо, ще раз кажу, я не один, тим краще ми будемо жити. І не післязавтра, як нам говорять, а вже завтра, можливо, і сьогодні після обіду. Тому я дякую ще раз всім, з Богом і слава Україні!